Привіт, підписники! Сьогодні я на місці, яке я проводив тижня два розвідку. Так, отут я просто якби з іншої сторони заїхав. І бачу, отут, бачите, і дорога є. А я десь був в цій стороні. Там десь на полі. Дивіться, які тут камні. Дивіться. Бачите, не перемикається. У мене перша знахідка. І в онлайні не викопав. Вон лежить, дивіться. Це медальйон. Я думаю, що він алюмінієвий. Такої форми. Такої форми я ще не маю. Трошки вдалося відмити. Отут, напевно, Папа Римський. На пам'ять Крезіма. Мирування. Мирування. Так, продовжуємо пошуки. Думаю, до кінця копу я ще щось обов'язково знайду, щоб вам показати. Кольоровий сигнал, купаємо онлайн. 65 35. Гільза не ціла. Так, не знаю, перша, друга світова війна, і чия вона тут, не видно. Маркіровки, стабільний, не глибоко. От воно, і що це? Символ. Ну, візьмемо це. Продовжимо шукати. 34. Видає. Пломба, верніше. Так, зараз подивимося. Пломба. Зелена, зелені патині пломба. Забираємо. Барниця наразі пуста. Надіюся, далі буде щось цікавіше. До речі, я вже перейшов на інше поле. Можливо, тут буде щось. Так. 46. 9.40, або якась бляха. А ні, це гудзик, дивіться. Від колесо, не знаю. Гудзик.
О, такі, бачите. Гудзик. Б'є як монета. Так. Монет сьогодні наразі ні одного. Так, є перша монета. Вона її не викупав, це є Багатіно. Багатіно. Венеціанський. Так, на пінпойнтері є. Є монета. Була принаймні. Впала. Невелика. Так, зараз ми її знайдемо. 31 б'є. По ВДІ. А от вона. Дивіться. Так, а це що? О, це що за монета? Ух ти! Народ, це Рим. Це Рим. Ну, я не думаю, що це динарій. Дивіться. Треба помити і вам показати. Ось такий у нас імператор. Дивіться, яка гарна патина. Хто він? Не знаю. Потрібно виясняти, вияснити. Ось така монетка, друзі. Листя, можливо, наверху. Що це є? А, це. А що це? Ну, це, напевно, від ложки ручка або від вилки. Та, вона вже така, дивіться, погрижена, нещасна. Земля її з'їла. Наступний снігав. 60 ПВДІ. Так, ще одна монета, дивіться. Це вже в онлайні. О, а що це? Щось дрібненьке. Друзі, мити я вже не буду вам показувати, тому що в мене залишилось часу небагато. Я все потім в кінці відео зроблю огляд. Або, це здається, стоп, це... Думаю, Наполеон. Думаю. Не впевнений. Так, це він. Це Наполеон є. Знайшов предмет. Не цілий. От. Думаю, що це теж відноситься до Древнього Риму. Так, продовжуємо. 67. Можливо, буде наступна монета. Шістдесят один.
Це... А ні, монета, стоп. Монета. Так, це що? Ну це не древній Рим, друзі. Але монета. А яка? Не знаю. Беремо її. Беремо. Можливо, ще є. Так, йдемо, йдемо. На 67. 67. Не міняється. О, монета, дивіться. Так, це вже щось більше. Це, напевно, 10 центезімів, я думаю. Я думаю, я не впевнений. По розмірах вона схожа. Друзі. Так. Підписуйтесь обов'язково на канал. Ліпіть свої подобайки, дивіться, я думаю, ми ще тут обов'язково щось цікаве витікаємо. До наступного разу! Стоп, це монета, дивіться. Це монета. Так, хто це у нас? Вікторія?